Всім привіт! Це не типове відео, хоча ця тема вже раніше упоминалась на каналі. Хто не пам'ятає, декілька місяців назад у мене був стрім, на якому ми грали у Муздеш, і за ваш донат я тоді навіть купила пак по Тоху Project. Ну а зараз я хочу вам показати детально трохи інший пак, набагато цікавіший. Отже, 31 серпня, у день народження Міку, компанія, яка виготовляє Муздеш, порадувала фанатів тим, що вийде великий, найбільший за весь час гри колаб. І 28 вересня цей колаб вийшов, але проблема в тому, що сервер був настільки перегружений, що купити його я змогла тільки 29 числа. Але все ж купила, так що зараз я вам покажу все, що тут є. У це оновлення входить одна ігрова персонажка, тобто сама Міку, одна нова сцена, яку ми розглянемо в деталях, 10 пісень, які я теж вам покажу, і 5 ілюстрацій нових. Почнемо із модельки, за яку грати, тобто дизайну Міку. Вона дуже гарна, як і всі модельки у Муздеш, на неї довго можна залипати. А зараз ви побачите переклад фраз, які вона каже. Зверніть увагу, як на її лиці змінюються емоції і які вони милі. Це були всі фрази Міку на головному вікні, а тепер давайте розглянемо, що пише в меню вибору персонажа про неї. Ім'я Хацуне Міку, те, що вона віртуальна співачка, і HP вона має 250, ну, саме дефолтне. А найцікавіше в цій персонажці – це її навичка. Ця гра має дві доріжки, тобто верхню і нижню, і щоб збивати перешкоди, потрібно натискати одною рукою для одної доріжки, іншою для іншої. А коли ви граєте з Міку, ви можете грати одною рукою, тому що з якої сторони ви би не нажимали, вона буде збивати монстра або зверху, або знизу. Ось що вона скаже, якщо її обрати. З моїх схудних знань з японської, все, що я зрозуміла, це вона сказала, що я Хацуне Міку, я щось там, а ти ні? Типу... Так. Гаразд, модельку роздивилися, ну можете зараз її ще тільки роздивитися в процесі гри. Вона дуже миленько грає, миленько стрибає. І тепер розглянемо саму сцену. Це місце з безліччю колонок і сцен, що відповідає суті Міку. Кругом зелені лайтстіки і є навіть ті, які у формі цибулі порей тої самої, яка є символом Міку. А на фоні ви можете помітити арти інших вокалоїдів, наприклад, Мейко, також Кайто і Кагаміне Рін і Лен.
Ну, а Мегурі Неука, в свою чергу, є головним босом, і, як на мене, це дуже хороша ідея, тому що серед усієї головної шестірки вокалоїдів у сюжетах Міку і Лука є найбільшими конкурентами, тому не дивно, що вони б'ються. З дрібних цікавих елементів ось ці риби, якими швиряється Лука, це тюна, це їжа, символ Луки якраз. Усі інші перешкоди також у стилі Міку, наприклад, у цих літаючих роботів імітації хвостиків Міку. І усі інші монстри теж мають подібні елементи. Ось яка анімація під час виграшу пісні. А ось які звуки вона видає, якщо пропускати ноти. Ну і ось її анімація, якщо програти. А ось так неймовірно виглядає нова заставка з нею. Із деталей можу підмітити цього жовтого кота із Райдугою. Можу припустити, що це відсилка на Нян Кета, тому що в оригіналі цю пісню виконує Міку. Ну а тепер розглянемо ілюстрації. Тут Міку разом із Лукою. А тут вона вже з оригінальними персонажами Муздеш. Рін, Буро і Марією. Тут вона теж з ними. І, до речі, Марію я колись анімувала. Хоч в цьому відео мало переглядів, можете подивитись. На цій ілюстрації Міку вже із дівчатами Муздеш і з Лукою. Ну і остання ілюстрація ось така. До речі, до цього в ілюстраціях Муздеш були відсилки на Міку. Наприклад, у ось цій і цій. Якось вийшло, що пісні на самий кінець припали, ну тож давайте розглянемо їх. Підбір пісень тут досить хороший. Шун Ран від Джона. Я до цього не чула про цю пісню, але вона непогана. Unknown Mother Goose, пісня від Воваки, і я дуже рада, що у такому місці віддали пошану цьому прекрасному автору. Він зробив великий вклад для індустрії вокалоїдів. Хто не знає, він уже мертвий, і добре, що його згадали. Future Eve, англійська назва цієї пісні, і вона прекрасна. Дуже раджу вам подивитись оригінальний кліп. Ваташі вампая, тобто я вампір, пісня від Deku 27. Досить очікувано, що вона тут є. Хацуне Creation Myth, пісня від Космо. Вона просто шикарна. І дуже складний рівень. Можу показати, як його проходжу. Неможливо. Наступна пісня Darling Dance від Кайрі Кібер. Цікавий факт, у Сикаї її додадуть англійський пізніше, ніж вона вийшла в цій грі. І так само наступну пісню я теж в цій грі зіграла раніше, ніж буду грати в Сикаї. Ну а це в нас прекрасна пісня від Pinocchio P, називається Годіш, бо подібний. У цієї пісні, до речі, 63 мільйони переглядів. Далі пісня Cynical Night Plan від Аяса. Ну і лишається Hand in Hand від LiveTune. І також
Thank You Music, 39 Music від Мікото Пі. Ось і всі пісні. Я повністю оглянула для вас це оновлення. Я надіюся, власники прав на пісні і зображення цієї гри мене ніяк не заблокують, тому що все-таки я вам показала те, за що люди платять. Надіюсь, вам це було корисно, мені це оновлення дуже сподобалося. І я рада, що поділилась ним з вами. Більше похожих відео не буде, тому що я вам тут не якийсь геймер. Я все інше роблю. Я роблю, зазвичай, коли щось стосується муздеж, то я роблю фанатську роботу, а не огляд. Але так вийшло, що я дуже хотіла зробити цей огляд, так що ви ось це подивилися. Так що дякую за перегляд. Чекайте нові відео. Я навіть сама не знаю, що робити наступним відео. Але в мене є ще час подумати, так що воно обов'язково буде. Так що давайте до зустрічі.